Французька компанія CIFA готова надати Україні вісьмох машин розмінування СДЗ Зоун Дименен Систем. Про це було оголошено під час зустрічі першої віце-прем'єр-міністерки та міністра економіки України Юлії Свериденко з представниками підприємств, які є членами французької асоціації підприємств сухопутної оборони та безпеки у Парижі. Сифа та український виробник ведуть переговори щодо можливості спільного виробництва запчастин для робочих органів машин СДЗ. Французька компанія виразила інтерес до збільшення локалізації виробництва, включаючи виготовлення робочого органу та його збірку на території України. У ході зустрічі сторони також обговорили нові напрямки співпраці, зокрема, Виготовлення французькими виробниками сучасних роботизованих систем підводного розмінування, які вже показали високу ефективність. Французькі компанії виразили готовність передати такі системи Україні. Юлія Свериденко підкреслила, що існують багатообіцяючі засади для подальшого розвитку співпраці між французькими та українськими виробниками техніки та обладнання для розмінування. Уряд України активно підтримує зусилля з посилення цієї співпраці, зокрема щодо локалізації виробництва сучасної французької техніки та обладнання для розмінування на території України. Машини СДЗ призначені для розчищення в умовах інтенсивного бою для швидкого створення безпечних смуг через мінні поля, оснащені камерами, системою GPS та можуть бути повністю керовані дистанційно. Ці машини відзначаються стійкістю до протитанкових мін та здатні виконувати різноманітні завдання з розмінування за допомогою різних інструментів. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово Деталі в описі до відео. Все буде Україна.